Буха! Ти постріл кричав? Так, кричав. Війна, ну це насамперед війна за рідну землю, за свої якісь етнічні традиції, за мову, за культуру, за батьків, за дітей. Тобто це війна за нашу землю. Тобто ми не на чужій землі, ми на своїй землі. І відповідно ми ще маємо боронити її до останнього подиху. Постріл! Так, я підведусь.